Друзі, всім привіт! Мене звати Олена Вострова, це «Зелений коридор», а це означає, що вихід з будь-якого пекла буде знайдено. Сьогодні будемо говорити про те, як не згоріти на роботі, як розпізнати вчасно ці симптоми, ці ознаки того, що вже вигоріли. Ну і, звісно, поговоримо про те, що з цим робити. У нас в студії гості сьогодні Наталя Година, психологиня Центру професійного розвитку педагогічних працівників міста Києва, і Олена Шапар, психологиня також Центру професійного розвитку педагогічних працівників міста Києва. Вітаю вас. Вітаємо. Вітаємо. Ну що ж, давайте розпочнемо, напевно, з того, що таке вигорання, які є його ознаки, для того, щоб просто зорієнтуватися в самому понятті. Хочемо сказати про те, що у нас є тренінг, саме присвячений вигоранню. І ми побачили, що він користується популярністю. І зрозуміли, що люди вигорають дуже сильно. Оскільки ми працюємо з педагогами, що педагогам потрібна допомога, тому що розпізнати вигорання дуже важко. А саме вигорання – це фізичне та емоційне виснаження, да? І якщо людина відчуває, що вона виснажена, їй важко прокидатися вранці, її нічого не радує, і вона стала дратівливою, а ще вона починає уникати соціальних контактів, да? Тобто людина була така емоційна, вона любила спілкуватися з іншими, а на якомусь етапі вона відгороджується і перестає це робити. Да? Тобто це є тими маркерами, які говорять нам, що людина почала вигорати. І в цей час людина може ще й почати погано спати. Да? Тобто або вона прокидається в певний час, або 4 ночі, або 3 ночі. І як часто люди кажуть, да, я прокидаюся, і я не знаю, як заснути знову. І я вже постійно відчуваю себе такою втомленою, виснаженою. Я не можу знайти те, що мене порадує. І коли починається вигорання, да, людина може часто почати хворіти і не звернути увагу на те, да, що саме процес захворювання запускає те, що вона знаходиться в постійній напрузі і не відчуває дзвіночків власного тіла. Да, тобто на якомусь етапі в нас щось болить, там, да, а ми кажемо, та нічого, там пройде, вип'ю таблеточку, і в нас відключається оце внутрішнє чуття слухати себе. І коли це чуття зникає, да, то людина звалюється хвороби, починаються, да, часті головні болі. Ну, там, можливо, це тиск, можливо, це погода. Ну, люди неймовірно знаходять виправдання, чого це може відбуватися. Але якщо якась подія відбувається більше 2 тижнів, да, тобто, якщо запитати людину, а як часто в тебе болить голова? Да, людина така каже, о, знаєте, вже десь більше 2 тижнів, десь там 2-3 рази на тиждень. Ти будеш з цим щось робити? Та це ж пройде, це ж голова, це ж буває на погоду. І немає оцього відчуття, да, що це почалося вигорання. Вигорання ж не прийшло так один раз неймовірно вірвалося в наше життя. Каже, вигорання, я вас вітаю. Там, да? Воно відбувається поступово. Да? Тобто напруження, людина робить все для того, щоб бути в тонусі, начебто, да, виконати всю роботу, яка на неї впала, скрізь впоратися. І це напруження, воно нікуди не зникає. А навпаки, якщо додавати ще якби нових і нових робіт, да, то напруження зростає. І на якомусь етапі просто людина вже лежить вранці і каже, а я не можу встати, я не можу нікуди йти, я нічого не хочу. І це вже дуже запущена стадія. І тоді вже без медикаментів тозного втручання ми не обійдемось. Пані Наталя, а який взагалі механізм виникнення вигорання, які є основні причини цього, через що це виникає, чого не вистачає? Я так розумію, просто є якийсь обсяг роботи, а у людини є якийсь ресурс. І коли оцей обсяг роботи і того, що вона хоче зробити, починає перевищувати її ресурс, отут якраз і виникає це вигорання, тому що людина напружується, стрибає через голову, йде якби далі своїх можливостей, своїх меж, переходить ці межі, втрачає якесь відчуття, що вона вже, по суті, не тягне це, але собі щось продовжує доводити, що вона може. Чи от який механізм?
Ну, виходить, це високий рівень навантаження. Тобто людина на початку бере на себе більше, ніж спроможна виконати. Да? Тобто немає оцього механізму, де ми відслідковуємо, а скільки я дійсно можу на себе взяти. Да? Тобто є в мене і родина, є в мене і робота. І коли я виходжу з роботи, я маю свою мантію, да, начебто спеціаліста, скласти в шафу і залишити на роботі, і не нести цю роботу додому. Багато професіоналів, да, і працівників, вони не залишають цю мантію на роботі. Вони її приносять додому і починають доробляти щось вдома. Наприклад, якщо взяти вчителів, да, в них є основна, наприклад, робота, це робота з учнями, потім у них можуть бути, да, репетиторство, і це ще більше на них, ну, якби, да, нове навантаження. Тобто, якщо навантаження у вас більше, ніж ви можете потягнути, да, то добрий день вигорання. Так само це безпорадність, да, коли є певні такі умови, на які ми не можемо вплинути. Тобто, є робочий час з 8 до 17, да, ми не можемо на це вплинути, а наш організм, да, не може стільки працювати. Тоді ми маємо шукати ту роботу, да, де ми можемо працювати, можливо, менше, для того, щоб не знаходитися в офісі постійно, сидячи там за комп'ютером, чи виконуючи якісь інші обов'язки, чи викладання. Да? Тобто відчувати по собі, чи я можу, або чи є моя зона впливу якась, да? Чи я можу, можливо, домовитися і мати якийсь там методичний день, і в якийсь день розвантажуватися. І це дасть мені можливість витримувати те навантаження, яке падає на мене постійно. Також це може бути монотонність, да, коли робота зовсім ніяк не міняється, і я не розвиваюся в цій роботі. Я роблю все, як завжди, як колись, навчилася, я не йду на нові курси, мене нічого вже не цікавить, от я так навчилася, я так буду робити. Ще є такі професії, да, які пов'язані, наприклад, з цифрами, да, це теж монотонні професії, де мало що можна змінити, і люди можуть теж через це вигоряти. Також це розпливчаті вимоги до спеціаліста. Наприклад, коли вам не дають чіткого завдання на роботі, да? Тобто ви займаєтеся всім і одразу, вас можуть смикнути, да, на любу тему. Да? Якщо є професійні обов'язки, в них чітко прописано, да, що ви будете відповідати як працівник за певну частину там роботи, і в звітності я хочу побачити такі-то документи. Є чітко прописано, і людина не в стресі. Да? Тобто, так, зараз прийде якийсь документ, мене знову дьорнуть, я не знаю, що робити, там мене викличуть туди, то, да, тобто це, ну, додатковий такий стрес. І ще такий фактор може бути як конфлікт між цінностями і тією роботою, яку я виконую. Тобто мої внутрішні цінності не співпадають з тим, що я маю робити. Да? Інколи, можливо, щось говорити не те, що там цей я б хотіла сказати, а я це змушена казати, ну, по своїй роботі. Да? Тобто є такі теми, які, ну, певні люди не можуть говорити. Да? А їхні цінності не співпадають з тим, що вони могли робити. І тоді треба шукати, ну, ту спеціальність, яка буде співпадати з твоїми цінностями. А ну, часто ми не прослідковуємо цього. Да? Тобто, і якщо оці фактори зібрати в єдине таке, ну, скажем, ціле, тоді людина чітко розуміє, да, мені не підходить графік, я не можу так працювати, тому я вигораю. Це не співпадає з моїми цінностями, я не хочу писати такі статті, тобто вони мене руйнують, да, і вона міняє напрямок і займається тим, чим вона, але вміє, знаєте, відслідкувати, начебто відчути себе, що зараз відбувається зі мною, в моєму тілі, з моїми емоціями, із моєю поведінкою, і що в моїх думках. І якщо людина вловила, да, що це стосується певної частини роботи, вона може, ну, якби, іти далі. От, наприклад, да, якщо говорити про професії, от чому можуть вигорати вчителі?
Ну, тому що їм постійно треба бути на публіці, їм постійно треба нести світле і прекрасне, і розрулювати певні конфлікти. До них постійно є претензії батьків і адміністрації. Да? І так довго, ну, наприклад, да, в цьому дуже важко. І, звісно, людині, яка працює вчителем, треба методичний день і треба довга відпустка. Да? То, ну, це все якби то, так і відбувається. Поліцейські, да? Візьмемо поліцейські. Вони, ну, працюють, ну, скажімо, там, де постійно треба якусь свою силу застосовувати. І ти кожного дня стискатися стресом, когось в чомусь переконувати, да? І, ну, на певному часі людина теж може, от їй це може настільки, да, дойти до краю, що вона вигорить. Або МЧСники, да? Вони там бачать обгорілі тіла, вони з посттравматичним стресом зустрічаються, да? Їх не чекає щось на роботі прекрасне, яке може надихнути. Да? І коли це постійно відбувається, відбувається виснаження. Візьмемо навіть продавчиню в супермаркеті. Да? Коли, наприклад, якась людина не в дусі, яка покупець, може на неї вилити свій настрій і, ну, вчепитися за якось. Це люди, які витримують сильний натиск. І ці люди, вони, ну, якби це та професія, яка найчастіше може вигоріти. А лікарі, які постійно в напруженні в час війни, які рятують життя, які інколи не можуть відпочити, бо він один кардіохірург. І якщо не він, то хто? І якщо є можливість замінити цю людину, дати цій людині відпочити, це буде прекрасно. Ну, от ми зараз перерахували ті професії, дійсно, які такі доволі стресові. А, ну, але ж, я так думаю, всі люди так чи інакше схильні до вигорання. Пані Олена, які є ще фактори в інших, так, якихось професіях, можливо, і які ще є фактори ризику, де людина ще може вигорати? От я не знаю, там продавчині виграють і стресують, але потім вони починають покупців стресувати. Я не знаю, чи є там травма покупця після продавчині. Але це таке замкнене коло. Насамперед, ми говоримо про професію, яка називається в психології людина-людина. Тобто всі професії, які пов'язані із тим, що є спілкування з іншими людьми, це спілкування таке дуже щільне, так скажімо так, постійно людина спілкується з іншими. До того ж, ця людина, вона дуже співчутлива до інших людей. І вона також має одночасно, крім того, що вона співчутлива, вона ще й самокритична для себе. Вона вимагає від себе дуже багато. Наприклад, от зараз дуже багато волонтерів, да? І ми кажемо, я розмірковувала над тим, звичайно, що ми всі знаходимося в набагато кращих умовах, ніж наші хлопці, які нас захищають, так, наші воїни. І ми всі думаємо про те, як ми можемо взагалі відпочивати, да, щось собі дозволяти. Ми повинні працювати, да, сплачувати налоги, волонтерити, донатити і так далі. Але в якийсь момент навіть, да, той же волонтер, він розуміє, що от все, він більше, да, не може. Тобто йому потрібен якийсь відпочинок. Так само розуміють лікарі, так само розуміють вчителі. Але я зараз трошечки помиляюся в тому, що вони самі розуміють. Це наше завдання як фахівців, да, з психологічного здоров'я, сказати про це людям, що є такі симптоми, і потрібно зупинитися, так, і дати собі змогу допомогти. І для цього навіть ми от зараз можемо вам запропонувати дуже простий тест. Давайте. У ньому всього лише 6 запитань. Це, знаєте, такий тест, який дозволяє просто подумати над тим, та, яке моє життя, як я зараз живу і що взагалі відбувається. Тобто це можна себе протестити і просто, да, зрозуміти, да, да, ступінь свого от вигорання, можу вам взагалі навіть, є воно, чи нема. Такі маркери. Да, маркери ми зараз так будемо розказувати. Перше запитання дуже просте. Коли ви прокидаєтеся вранці, да, зараз кожен із нас собі це таке відповідає, що ви відчуваєте? Чи відчуваєте ви приплив життєвих сил? Чи от вчора у вас була якась ідея, або тиждень назад була якась ідея, і ви хочете її втілити в життя? Чи є у вас це? Чи ви вже прокинулися, ну,
вже втомлена, так, хвилювання, забули потягнутися в ліжку, забули взагалі так про своє тіло. Так забули, який день сьогодні. Да, забули, який день сьогодні. І ми от так пробуємо оцінити цей стан, коли 0 – це повністю розбитий стан, а 10 – це так, я повний життя, енергії, я хочу продовжувати цей день. Знаєте, коли я працюю з дітками, то я їм прошу їх показувати отак, да, в тебе 0, да, а отак в тебе 10. Да, це долоньки склали, значить 0, а потім розтягуємо. Да. Ну, в нашому випадку, да, 10 балів, коли це в тебе вже повний стан життя, енергії. Це перше запитання. А друге запитання, воно стосується того, як ми взагалі працюємо, ходимо на роботу, як ми взагалі приступаємо до своєї діяльності. От ми прийшли, да, на своє робоче місце. Чи хочемо ми відразу щось робити? Чи ми подумки якось відтягуємо цей процес? Ну, я зараз ще трошечки чайку, я зараз ще там трошечки кафіку. А, ой, то от воно що, прокрастинація, ой, те, що називається. Так, у мене тут щось там ноутбук не запускається. Ілі, наприклад, та ж вчителька, да, вона може, ну зараз я візьму журнал, зараз от ще трошечки, я одну хвилиночку можу там відтягнути того уроку. І не тому, що вона не любить тих дітей, не тому, що вона не хоче їх навчати, тому що вона вигоріла, а вона якби, да, це не помічає в собі, не дозволяє. Зараз багато людей не дозволяють собі, да, помічати от ці маркери, ці симптоми. І 0 – це коли в мене вже сил ніяких немає, а 10 – коли я можу не снідати, не пити каву, почати все працювати, бігти на свою роботу. А третє питання. Третє питання, воно стосується того, як часто ми хочемо щось змінити. От, наприклад, коли ми говоримо про професійне, та, вигорання, то ми говоримо, чи як часто я хочу взагалі змінити роботу. А тут також треба подумати про те, як часто я хочу взагалі щось змінити в своєму житті. Тому що коли в нашій голові є така думка, що я хочу щось змінювати, і ми нічого мінімально не робимо для того, щоб якось це змінити. Наприклад, про що я говорю? Ми завжди можемо зробити якийсь мінімум. Людина втомилася, так? Вона відчуває цю втому, да? Вона відчуває, що щось не те. Вона не може собі дозволити багато відпочинку, але вона може вийти, наприклад, на обідній перерві в парк, на вулицю, взяти собі кави, чай, що вона там любить, просто, от знаєте, сісти на лавочці і попити це, і просто, ну, подивитися в небо, подивитися вдалечінь і таким чином відпочити. І коли ми нічого не робимо, в нашій голові ця думка сидить, і вона просто пожирає нашу енергію життєву. Вона не дає нам чого робити. Тобто я так розумію, що чим більше тобі хочеться щось міняти, і чим більше у тебе є бажання це робити, і ти це робиш, це значить, у тебе вигорання немає. А якщо ти не хочеш навіть вже нічого міняти, і нічого не робиш, щоб щось міняти, то це вже якийсь певний ступень вигорання, так? Так, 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 ви абсолютно праві. Зараз з пані Оленою вже три такі питання обговорили, тобто як вигорання, власне, у себе помітити, це ми дивимося на те, як ми прокидаємося зранку, це ми дивимося на те, як ми розпочинаємо свій робочий день, і потім, як ми ставимося до змін, такі от три критерії. А які ще там питання є? Четверте запитання, як давно ви в останній раз повноцінно відпочивали? Тому що повноцінний відпочинок – це 7-10 днів для того, щоб наша нервова система відновилася. І це саме відпочинок, да, зміна картинки перед нами. Ми повинні кудись бажано поїхати і не робити в цей час ремонт, поїхати бажано без ноутбука, без записника, для того, щоб ми не поверталися в свій відпочинок до роботи, тобто, щоб, да, якби обнулилася ця наша така ситуація. І багато людей, вони не дозволяють собі саме повноцінного відпочинку. Вони взагалі не пам'ятають, да, це не такі собі 0 балів, коли вони востаннє повноцінно відпочивали. Ну, до речі, я чула, що має бути щонайменше 14 днів для відпочинку. Чи 7 достатньо? 7-10. Краще, звісно, 14, але не менше 7. Просто зараз дуже важко собі дозволити такі відпочинки, та ще й кудись поїхати, враховуючи, що у нас війна, і це ж все теж накладає, таке дає, точніше, не накладає, це фундамент тепер нашого життя. Ну, є люди, звісно, які в паралельній реальності якимось чином живуть,
не знаю, поговоримо трошечки пізніше, як їм це вдається. І чи вигорають вони від цього, чи ні, потім стикаючись з реальністю, якою вона є. От. Але так, це відпочити зараз мало хто може собі дозволити. Це правда. Ну, я тут маю на увазі, наприклад, може у людини є якась дача, да? Тобто він вона змінює хоч трошки цю картинку. І, наприклад, якщо вона не може нікуди так поїхати, то хоча б коли вона вдома, вона гуляє, вона, можливо, там відвідує спортзал, можливо, там басейн. Ну, тобто ця картинка, вона повинна якимось чином змінитися, якщо немає вже змоги так повноцінно це зробити. Тут треба бачити якісь нові місця в місті, в якому ти живеш. Нові місця, так. І п'яте запитання, воно трошечки пов'язано із четвертим. Чи запланований у нас якийсь відпочинок? Чому так важливо планувати? Хоч трошечки, хоч зовсім небагато. Тому що коли наш мозок знає про оці плани, нам набагато легше витримувати навантаження. Тому що ми знаємо, що ось через, наприклад, там 2 місяці я буду мати, ну, хоч якийсь там 3 дні якогось відпочинку. І цей відпочинок, він, я от та зараз подумала, наскільки важливо, можливо, комусь та побачити батьків. Ну, тобто зараз така ситуація, коли рідних, коли так різні міста України в різні ситуації знаходяться. І коли ми знаємо, що в нас є цей план, і ми можемо пережити так більш такі важкі часи. Да, це правда. Коли є якась хоча б ілюзія стабільності того, що ти можеш і чимось своїм життям керувати, то це стає набагато спокійніше. І шосте питання, воно таке зовсім дивовижне. Наскільки часто нам в голову приходять якісь такі дивовижні, захоплюючі ідеї, мрії, бажання? І наскільки ми можемо їх втілювати в життя. Для кожного, звісно, це своє, але коли ми починаємо так мріяти саме такими епітетами, то наша психіка також це сприймає так, як таку розрядку, як надію якусь. І якщо ми можемо так бути такими майстрами таких дивовижних перетворень, це можуть бути не зовсім так, такі глобальні речі, про які ми, можливо, звикли думати раніше, так, до війни, до цієї ситуації. А можливо, ми задумали якесь таке маленьке родинне свято, так? Якесь чаювання, якийсь мама там пиріг спекла своїм дітям. І це також, так, створити оце маленьке диво в цій реальності, в якій в нас є, але вона це задумала, і для них вона чарівниця. Ну що ж, давайте тоді зараз ще раз дуже коротко і швидко пройдемося по цих знаках, маркерах. Тобто мені не хочеться зранку вставати, мені важко, у мене нема бажання і заряду на день. Я там можу встати і не пам'ятати, там, який день, на якому я світі. Це вигорання говорить. Потім я не хочу розпочинати, прокрастинація відбувається, якусь справу відтягую, відкладаю. Потім мені не хочеться нічого міняти. Далі, що там, у мене немає горизонту планування якогось, у мене немає якихось мрій, бажань, я взагалі перестала мріяти і бажати щось, і ще що. І якісь такі, знаєте, дивовижні такі, ну, також мрії, бажання, такі плани, та, які я хочу втілити, можливо, в якомусь маленькому форматі, але вони дивовижні, я саме так про них думаю. Так, да, потім може частіше початися якісь хвороби. Я так розумію, що коли людина вигорає, імунна система теж страждає дуже сильно. І частіше головний біль, ніж зазвичай. І людині не вистачає просто, якщо це звичайна втома, то людина, наприклад, вона поспала побільше, так, відпочила, їй цього вистачає. Тут вже людині не вистачає цього. Ну, от, власне, тепер давайте розберемося, що з цим робити, тому що це ж основне питання, що робити з цим симптомом. Я помітила в себе такі симптоми, я помітила, що мені не вистачає вже сну, і взагалі в мене навіть порушений сон, а це вже якась така стадія, напевно, вигорання, яка доволі глибока, висока і далека. І от тепер що робити? Я зараз розкажу про такий, на нашому тренінгу ми придумали марафон.
А це називається марафон, який ми пропонуємо тим, хто до нас приходить, взяти 21 день і робити такий марафон. Він дуже простий. Він складається всього лише із 5 вправ, коли людині потрібно вибрати лише 3 з них і виконувати на протязі 21 дня кожен день. Тому що за 21 день в нас формується звичка. І це формування звички бути більш щасливим. І тут перша вправа дуже проста. Кожного дня пригадувати 3 речі, за які ми вдячні життю. Це можуть бути кожен день одні ті самі речі, а це можуть бути різні речі. Наприклад, можу навести свій приклад. Коли я прокидаюся вранці, я вдячна так ППО, що мій дім стоїть, що я жива, що моя родина поруч. Тобто кожен день це можуть бути різні речі. Можливо, ви наведете приклад. Ні, ну звісно, можна бути вдячним тим людям, які поряд з тобою, можна бути вдячним, не знаю, тим можливостям, які перед тобою розкриваються, можна дякувати, да взагалі, Боже, за смачний обід, який тобі чоловік, наприклад, приготував. Так, це дуже прості речі, але коли ми робимо це кожного дня, то змінюється наш погляд на взагалі на життя. Вченими доведено, що от соціальна підтримка, вона така ж важлива, як і регулярні фізичні вправи. Тому ми радимо, можливо, це робити в родині, в колективі, якимось чином рандомно розбиватися на пари. І от ця пара людей на протязі цього 21 дня, або вона змінюється там кожен тиждень, а вони пишуть один одному в якомусь месенджері позитивні повідомлення, позитивні побажання, якісь слова підтримки. От уявляєте, кожен день ви отримуєте від іншої людини ці слова підтримки. Так. Також добре, третя вправа, з яких ми так обираємо, хоча б 2 хвилинки мати медитації. Це, можливо, на робочому місці. Ми працюємо... Ой, я собі уявляю, почати на роботі медитувати. Ну, справа в тому, що, наприклад, ті ж вчителі, ми ж не забуваємо і про дітей, що вони також живуть в стресі, і ця медитація буде їм корисною. Наприклад, на 2 хвилинки уявити якесь безпечне місце, послухати якісь звуки природи, моря і так далі, потім налаштуватися на роботу і почати урок. Коли ми проводимо живі тренінги, пані Наталя навіть показує йогу, яку можна робити, сидячи на стільці, не встаючи з нього. Тому що четверта вправа – це хоча б 10 хвилин кожного дня мати фізичну активність. Це може бути що завгодно. Можна ходити, плавати, танцювати, займатися йогою або будь-яким спортом. І п'ята вправа – це наприкінці кожної доби, кожного дня, 24 години, присвятити тому, щоб от саме десь описати, можливо, там в записнику, в блозі, де завгодно, унікальний досвід, який ми здобуваємо на протязі оцих 24 годин. Це може бути, дуже прості речі, так, спілкування з людьми, з тваринами, наприклад. Я сьогодні йшла на цю передачу, і я звернула увагу на дівчину, яка сиділа в парку. Вона була, знаєте, така дуже яскраво вдягнена, такий в нього була помаранчева куртка, помаранчеве таке худі, яскраві такі брюки. І вона просто сиділа на лавці і їла якусь таку смачний такий смаколик. І вона його їла і спостерігала, от вона дивилася на небо, на людей, нікого більше в цьому парку, це таке дитячий майданчик, не було. І це також мій унікальний досвід про те, що потрібно от такий час собі присвятити, просто відключитися і подивитися на те, що діється навколо, і якусь собі таку радість маленьку надати. Ну, я думаю, тим людям, у кого дуже завантажений графік, треба там якийсь тайм-менеджмент зробити так, щоб прописувати отакі хвилини. Просто одягнути яскраве худі і піти поїсти на лавочці якийсь смачний смаколик. Це має бути внесено в графік, я так розумію. Це треба себе просто, не побоюсь цього слова, змусити відпочивати. Так, і от людина з цих 5 вправ може обрати 3, які їй сподобалися, але робити їх кожного дня на протязі 21 дня.
І потім вона зрозуміє, що вона стала більш щасливою. Тобто можна собі відповідати на дуже прості запитання. Чи був в мене дуже там знижений настрій за цей 21 день? І наскільки я відчував себе залученим в діяльність тієї компанії, в якій я працюю, в нашому так прикладі навчального закладу, наприклад. І таким чином змінюється. Ну, от, да, що я зрозуміла з того, що ви перерахували, що вдячні люди, вони щасливіші за тих, хто менше дякує, хто помічає це добро, за яке можна подякувати в цьому світі, тим паче під час війни. Отже, дякувати, говорити одне одному слова підтримки, медитувати, тобто знаходитися там декілька хвилин в якомусь стані спокою, фізична активність, я теж вважаю, що це ключовий момент, до речі, вести щоденник про унікальний досвід, ну і присвячувати собі час на якісь такі свої задоволення, які ти можеш отримати. Це такі 5 вправ, мені здається, вони дуже приємні, і тепер треба знайти в своєму графіку час, щоб їх туди вписати. І чи є це дійсно лікуванням вигорання? Чи коли вигорання вже заходить на доволі важкі стадії, потрібно ще щось? Справа в тому, що коли ми говоримо, да, про вигорання, то тут дуже важливо мати якісь втручання на робочому місці. Тобто, коли людина же працює не сама, вона працює в колективі, і в неї так є керівництво. Для чого ми створюємо, да, ці тренінги і даємо їх людям? Для того, щоб колеги вчилися спостерігати за своїми колегами і помічати, що в того чи іншої людини почалося це вигорання. Тому що здебільшого оцю проблему неможливо вирішити без участі керівника. Тому що інколи так людині просто достатньо дати кілька днів, так, для відпочинку, і це буде набагато дешевше для цієї установи і простіше, чим людина потім піде на лікарняний і буде хворіти 2-3 місяці, приймати якісь пігулки. Тому ми вчимо людей це бачити. Так, це дуже важливо, коли є колектив, де можна дійсно спостерігати одне за одним і просто так от по-дружньому сказати, що «Ей, ти вже вигорів, подивись». Дуже бережно треба помічати це. А як взагалі сказати людині, що вона вигорівала, якщо вона цього не помічає? Я бачу, ти останнім часом, ну, якось більше сумний, менше виходиш до нас спілкуватися. Да? Тобто такий маркер, що є ізоляція. Да? Ми бачимо, що людина не хоче спілкуватися. Ну, давай кудись з тобою, можливо, разом підемо там, на концерт чи поговоримо. І коли людина каже ні, я не хочу, в мене там є дуже багато всього, нам це підказує про те, що дійсно зараз у неї така стадія, і їй треба допомогти. І якимось чином, да, треба все ж таки знайти от можливість цією людиною поговорити для того, щоб вона пішла на контакт, да, і проговорила, що дійсно я зараз погано сплю. Ну, якщо ти погано спиш, да, як ти можеш то зрегулювати? Давай подумаємо, да, що ти можеш для цього робити. Да? Там є певні техніки розслаблення, які можна робити. Є лікар, до якого можна звернутися, і який допоможе з пігулками. Є чаї заспокійливі. А можливо, тобі треба додати активності в день, і тоді ти будеш, ну, не тільки розумово працювати, да, твоє тіло давно не працювало. Якщо ти будеш займатися фізичними навантаженнями, робити прогулянки, ти почнеш краще спати, і твоя, якби, голова вивітриться, і думки будуть по-іншому тоді в якомусь форматі. І ти побачиш вихід з цієї ситуації. Бо коли в людини вигорання, вона вже не бачить виходу з ситуації. Тобто і сама вона з цього не виплутається, якщо вже третя стадія, вона вже не виплутається, тому що зараз професійне вигорання, його ВОЗ внесли як захворювання, і якщо людина звертається до сімейного лікаря, то є певний протокол, за яким вони підуть і будуть, ну, якби, працювати над цим. Але, ну, якби, головне не соромитися в нашому суспільстві цього слова, я, ну, в мене професійне вигорання. До того, щоб до цього не дійти, треба вміти ставити пріоритети. Тобто невміння говорити людей десь ні,
Да, о, це так. Теж такий ну, якби крок до того, що ти вигориш. Да? Бо якщо тебе один просить, другий просить, третій просить, а ти не можеш відмовити. І ти свої сили витрачаєш на те, щоб ну, якось закрити питання інших людей. А насправді всередині твій голос говорить, я не можу, я вже хочу там. Да? Цей час, що я витрачаю над силу на інших людей, не виставляючи в пріоритет себе, можливо, мені оці півгодини в залі підуть на користь, або просто пройтися парком, або зустрітися з подругою, якій я обіцяю вже 3 місяці. Да-да, ми з тобою зустрінемося. А ніяк ми не зустрінемося, бо я вибираю щось інше. Да, тобто система пріоритетів дуже допоможе бути в профілактиці щодо вигорання. Ну, власне так, але пані Наталі, це якщо відмовити якомусь своєму колезі, це ж зізнатися в тому, що ти, типу, не можеш, що ти там слабак, чи там ще якісь можуть бути фантазії, я не знаю, людей, що вони там фантазують, коли вони не можуть сказати. Да, дивлячись, як це сказати. Да. Власне, як сказати ні колезі, які да, там тобто, колегам? Ну, можна якби да, сказати, що дивися, я розумію, що ти зараз хочеш, щоб я тобі в цьому допомогла, але на даний час у мене немає чесного ресурсу. От я тобі кажу, у мене немає ресурсу. Якщо це почекає, я можу включитися завтра. Тобто, бути чесною із собою, а якщо і з іншою людиною. А якщо я не можу включитися завтра? То ви так і кажете, вибач, але ну, я не можу тобі допомогти, тому що у мене немає ресурсу, ну, бо я просто зляжу. Якщо, от, ну, от, і якщо ви так кажете людині чесно, ну, вона знайде вихід і зробить сама. Або я можу буквально секунду тебе зорієнтувати, як ти це можеш зробити. Mm-hmm. І дати людині алгоритм дій. Да, тобто mm-hmm. роби це, там, переформатуєш і відправиш. Оце дуже да. класна ідея, до речі. Да. Угу. І ви якби і допомогли начебто іншій людині, і вона навчилася це робити. Тобто, ну, людина отримує 2 плюси. Вона навчилася це робити, і вона взяла відповідальність на це, на, все ж таки, за свою роботу сама. І третій плюс, ви маєте вільний час, і ви розумієте, що я цього не хочу, і чесні з собою. Ну, власне, так. І ви от ще казали, що коли цінності не співпадають, от я працюю десь, і мені не подобається там чи атмосфера, чи дійсно якісь ціннісні орієнтири цієї компанії, я не можу там, моїм там морально-етичні принципи не відповідають політиці компанії, то тоді треба просто піти, ну, зізнатися, ну, а зарплата хороша. От такий теж буде дисбаланс. То треба тоді собі чесно зізнатися в цьому і просто мати сміливість піти. Ну так, або сказати, що я, наприклад, саме тут вибираю свої особисті цінності, да, тобто притримати, і є певні професійні задачі, які я роблю класно. Але чомусь я свою особистість вплутую в свою роботу. Да? То, ну, хай би ну, сказати собі чесно, що там, де я оці свої цінності хочу застосовувати і розвивати, я буду писати якийсь блог і присвячувати це своїм цінностям. А тут я розумію, що ця зарплата, да, наприклад, мені важлива, бо я нею покриваю там, і квартиру мамі, там, і ще якусь можу донатити на ЗСУ. Да, і я розумію, що ну, тут я і роблю цю роботу класно, але я можу взяти той фокус, який мене найменше тривожить. Угу, да, тобто такий теж зробити вибір, це завжди вибір. Або сказати, поговорити з директором, сказати, знаєте, є певне неспівпадіння з моїми цінностями особистісними. Чи можу я виконувати іншу роботу, бо тут ну, я більше себе бачу і більше відчуваю. І ті керівники, які не хочуть тратити спеціаліста, вони зрозуміють, вони підуть на певний компроміс. Ну, тобто треба сказати це відкрито. А от щодо того, коли ти виконуєш роботу, яка тобі не лежить, не подобається, але зарплата хороша. От я ну, купу людей насправді знаю, які працюють просто для того, щоб гроші заробляти. Але вони ну, хотіли б і воліли б робити зовсім інше. От як так збалансувати? Так же не має бути. Мені здається, ця робота якраз коли ти не хочеш, а працюєш тому, що треба,
а хочеш робити зовсім інше. Мені здається, це, напевно, основний такий фактор вигорання. От як тоді зробити так, щоб от наважитися піти, і наважитися піти туди, де робота буде тобі в кайф, і мені здається, тоді, чим більше ти працюєш, тим більше тобі задоволення, і тоді тим більше ти, навпаки, надихаєшся. І це є фактором, який нівелює вигорання. І ти можеш працювати навіть вдвічі більше, ніж на тій роботі, яку ти не хотів робити. Але тут у тебе нема вигорання, тому що тебе це окрилює просто. А можу навіть навести такий приклад із власного життя, тому що психологія – це моя друга освіта. І коли я працювала на першій своїй роботі, да, за першою освітою, це не приносило мені задоволення. А в медицині. А це не приносило мені задоволення, тобто я дуже втомлювалася, я вигорала. І коли я відповіла собі, да, чесно, що я хочу, чого я хочу, і це певна, знаєте, такий вибір. І ми повинні завжди робити вибір на користь свого розвитку, тому що це єдиний правильний вибір. У нас завжди буде тривога в тій ситуації, коли ми робимо вибір. У нас буде тривога за майбутнє, так? Що буде, бо ми не знаємо, що там буде. Але якщо ми точно знаємо, що це розвиток, то ми робимо правильний вибір. Звісно, що бувають деякі так обмеження. І тут ще є такий якби момент сенсів. Якщо ми не можемо щось змінити, ми шукаємо сенс в тому, що зараз відбувається. Чому я саме цим займаюся? Да? І в цьому ми повинні саме от силою, да, своєї волі віднайти цей сенс. І є така так дуже така різниця між двома такими висловами. Дивись, що зі мною сталося, і дивись, яким я став. Це дуже це дві такі дуже, так, різниці. Тобто я або могутній, або безсилий. Да. І це так, як ми на це подивимося. Тому що дійсно бувають ситуації, да, історія Віктора Франкла, коли люди потрапляють, ну, ми зараз говоримо про, наприклад, про роботу, то дійсно людина може змінити, да, і освіту, і роботу, зараз дуже багато цих можливостей. Але інколи бувають ситуації, коли людина дійсно вона не може змінити певну реальність та певний час. І коли вона в цьому також знаходить якийсь сенс, то тоді їй набагато легше зберегти своє психічне здоров'я. Ну, от, власне, так. Для того, щоб знайти сенс, треба включити критичне мислення, треба включити розум, інтелект, треба мати, там, не знаю, певний рівень когнітивних можливостей, ще, або просто хорошого друга, розумного друга, хтось когось старшого або мудрого, з ким можна про це поговорити, про ці сенси, про сенс свого життя. І це теж, мені здається, дуже такий величезний ресурс. А, до речі, коли я працювала в школі, спілкувалася із старшокласниками в плані профорієнтації, я їм завжди говорила: діти, ви знаєте, як заробляти і не працювати? Вони на мене так дивилися великими очима. Так можна? Так, я їм казала, що ви повинні обрати, да, ту професію, яку ви будете любити. Так? Так. Коли ви кожен день робите те, що ви любите, вам може бути важко, але це ваша така собі пристрасть десь, то це дійсно класно, і воно не виснажує. І завжди потрібно, знаєте, якби думати про професію, коли людину щось не влаштовує, вона хоче змінити. Ми дуже часто звикли думати іменниками. Тобто я хочу бути лікарем, там, поліцейським, юристом. А нам потрібно думати дієсловами, що я хочу робити. Допомагати, лікувати, відновлювати, створювати. Ну що ж, друзі, я думаю, на цьому ми можемо завершувати сьогоднішній наш ефір. Я бажаю вам думати дієсловами, більше робити, знаходити сенси в тому, що ви робите. Нагадаю, що у нас в гостях сьогодні були Наталя Година, психологиня Центру професійного розвитку педагогічних працівників міста Києва, і Олена Шапар, психологиня Центру професійного розвитку педагогічних працівників міста Києва. Дякую вам дуже за такий якби інструктаж, тому що це така покрокова інструкція, як не вигоріти. Друзі, я вам ще раз бажаю горіти на роботі, а не вигорати. З вами була Олена Вострова. Почуємося наступного тижня.